Вітаю, друзі. Я Віталій Портников. Депутатка Верховної Ради України від правлячої партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла знову виступила із гострою критикою на адресу головнокомандуюча Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Прикметно, що це відбулося практично відразу після того, як на шпальтах впливового видання «Економіст» з'явилася стаття, в якій стосунки між президентом України Володимиром Зеленським та головнокомандуючим Збройними силами України Валерієм Залужним схарактеризовується як жахливе. З точки зору формальної політичної логіки, у інтересах будь-якого українського політика, пов'язаного із табором влади, було б спростувати ці твердження журналістів-економіста, які, звичайно ж, посилаються на анонімні джерела. Однак Мар'яна Безугла пішла альтернативним шляхом. Шляхом підтвердження інформації про колотнечу в українському політичному середовищі і про складні стосунки між владою і військовими. Депутатка Верховної Ради України, яка до того ж є заступницею очільника профільного комітету Верховної Ради, що займається обороною і національною безпекою, звинуватила Валерія Залужного не тільки у поганій організації роботи Збройних сил України, але й в тому, що він використовує в якості інструмента замовні статті у західних виданнях, насамперед у виданні «Економіст». Все це виглядає, м'яко кажучи, дивно. Відкрита критика недопрацювань у Збройних силах України, навіть якщо такі недопрацювання мають місце, в умовах відкритої війни між Україною і Росією, виглядає черговим кейсом, який може зацікавити ворога. І виникає слушне питання. Навіщо депутатці Верховної Ради України розповідати росіянам те, що вони мали б дізнаватися за допомогою своєї агентури в українській армії і політичному середовищі? Але точно не з матеріалів у соціальній мережі за авторством заступниці голови Комітету по обороні і національній безпеці Верховної Ради України. По-друге, є абсолютно очевидним, що Мар'яна Безугла, як і багато хто з представників українського політичного середовища, тим більш представників нових облич, що з'явилися на нашому обрії після 2019 року, цього непростого року в українській історії, не усвідомлюють, як працюють медіа у країнах цивілізованого світу. Там, де немає телеканалу «1+1» чи Ігоря Коломойського. Там, де олігархи не визначають, які сюжети будуть передаватися по телевізійних каналах і друкуватися у близьких до них інтернет-виданнях. Там, де олігархи не складають списки депутатів політичних сил, які потім демонструють своє неймовірне, дивовижне, але прогнозоване невігластво. Звичайно, ніякої замовної статті у «Економісті» не може собі дозволити практично ніхто. А якщо з'являться свідоцтва про появу такого матеріалу, це буде крахом будь-якого престижного західного видання, яке ми знаємо. Крахом його бізнес-моделі, крахом репутації його засновників, керівників та усього журналістського колективу. Тому не потрібно вигадувати. Західні журналісти пишуть те, що їм здається реальністю. Це не завжди реальність, але це їхній погляд на реальність. А задача політичних діячів, особливо у тих країнах, які конче залежать від допомоги цивілізованого світу, робити все можливе для того, щоб доводити, що ті чи інші факти прикри і небезпечні для надання подальшої допомоги таким країнам не мають місця. Але нічого подібного ми зараз не спостерігаємо. Спостерігаємо абсолютно протилежні речі. І справа не тільки у тому, яку діяльність у соціальних мережах зараз розгорнула заступниця Комітету Верховної Ради України з оборони Мар'яна Безугла. Справа ще й в тому, що прес-служба правлячої партії
практично ніяк не скоментовує ці заяви депутатки, яка отримала свою посаду саме по квоті партії «Слуга народу». І це, звичайно ж, викликає набагато більшу стурбованість, ніж заяви самої Мар'яни Безугла. Партія «Слуга народу», її фракція у Верховній Раді України настільки стракаті, пов'язані з такою кількістю різних людей з абсолютно іноді протилежними політичними поглядами і репутаціями, що немає жодного сумніву, що кожний конкретний депутат може висловлювати позицію, яка не відповідатиме позиції влади і самої фракції та партії. Однак задача політичної сили, тим більш такої, яка досі має більшість у Верховній Раді України і таким чином відповідальна за подальше розгортання справ у воюючій країні, визначити свою позицію. Звичайно, в такій ситуації і лідер політичної партії, яка знаходиться зараз при владі в Україні, і лідер парламентської фракції цієї партії мали б чітко підкреслити, що впевнені у єдності позицій президента України і головнокомандуючого Збройними силами України. На превеликий жаль, таких коментарів ми поки що не дочекалися, і нам залишається лише тільки сподіватися, що здоровий глузд переможе. Звичайно, виходом ситуації була б правильна комунікація між Офісом Президента України та самим очільником держави та українським суспільством, стурбованим тим, що воно спостерігає. Президент України, який кожного дня записує свої класичні вже відеозвернення до громадян нашої країни, міг би чітко і ясно повідомити, що немає жодних проблем у його стосунках із головнокомандуючим Збройних сил України, а є довіра між президентом і очільником Збройних сил, що користується величезною підтримкою і довірою переважної більшості співвітчизників Володимира Зеленського. Це б прибрало непотрібні побоювання і допомагало б продовженню того, що є визначальним навіть не для перемоги, а для самого виживання України як незалежної держави на політичній мапі світу. Єдності українського суспільства, тій самій національній єдності, яка визначається не словами і гаслами, а конкретними діями. Якщо вже в країні, яка зараз входить у другий рік війни без зрозумілих перспектив її закінчення, немає уряду національної єдності і військового кабінету з представників різних політичних сил, то хоча б єдність влади і Збройних сил України має бути гарантією подальшого існування України як держави. І мені здається, це і є та реальність, з якою мають рахуватися і представники президентської адміністрації, і депутати Верховної Ради, і очільники Збройних сил України. Адже альтернативою цього є зникнення України і перетворення її території на купу областей Російської Федерації. Втілення у життя злочинного плану президента Росії Володимира Путіна. І навряд чи хтось в Україні має сприяти втіленню цього людиноненависницького антиукраїнського плану у життя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, BuyMe, Ecoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!